підсумки, висновки та погляди на майбутнє. Аналіз крові. Я не считаю себя известным продюсером. Значит, выходит, я им еще не стал, раз я не считаю. Можливо, Ігор Матвієнко дійсно не вважає себе видатним продюсером. Але багато хто з молодих артистів хотів би потрапити йому на очі. Матвієнко добре знає, в Україні рясно талантів. Недарма він поїхав до Києва, аби знайти білявку для свого гурту. Нам не можна ж зупинятися, тому ми повинні мати на всякий випадок ще одну солістку. Вітчизняні продюсери стверджують, вони постійно вивчають музичний ринок. Деякі з них мають окремі структури, які займаються пошуком молодих талантів. Двері відчинені цілодобово. Везде можна отослати, как бы, предложение, найти нашу електронну почту, отослати свою просто демку, напіть на диктофон. Але перш ніж узятися за підкорення шоу-бізу, варто як слід подумати. У цьому морі багато підводних течій. Вони можуть винести на вершину слави, а можуть потягнути на саме дно. Саме головне, готовлю чоловік психічно к тому, щоб пройти цей путь швидко і надіжно. А потом жить либо в достатке и радости, даря людям свет, либо идти, так сказать, на помойку.